Вінницькі майстри готуються до пасхальних свят. В обласному музеї імені Луцишина відкрилась виставка писанок. Її організатори кажуть, головне в експозиції – показати не красу великодніх яєць, а розкрити зміст символів, що на них зображені. Майстриня Тетяна Пірус наголошує, писанка отримала цю назву через те, що її пишуть, але в жодному разі не розмальовують. Тому кожне зображення для писанкарів – як літери для письменників. Якщо хотіли, щоб були здорові, то писали, наприклад, дубовий листочок. І там було дуже багато варіантів. Якщо це була молода дівчина на виданні, то вона гарна, пишна, як та рожа. Тому рожа бокова, рожа сторцова, рожа на 40 клинцях, закручена, кучерява. Це було. І якщо хотіли мати добрий врожай, це були і огірочки, це були і горошок, це могли бути і інші символи. Але про це знала кожна господиня. Релігійний зміст писанка отримала з приходом християнства, кажуть дослідники. До того вона була невід'ємним елементом традиційно-побутової культури українців. Яйце здавна символізувало весняне пробудження, сонце, життя, а ще добро і щастя. Кожне покоління доповнювало орнаменти новими елементами, виготовляло писанки з нових матеріалів. Майстриня Людмила Філінська увічнила їх у глині. Глина сама по собі, вона також природня, енергетична, має всі стихії природи, і сама глина зберігає всю ту інформацію, так само, як і живе яйце. Я не думаю, що вона дуже різниця. Вона різниця всього-навсього тільки матеріалом. І тим більше, що я закладаю в керамічну писанку ті ж самі символи, які пишуться і на живому яйці. Аби залучити молодь до писанкарства, організатори виставки влаштували майстер-клас для студентів Вінницького коледжу. Віск і писачки роздали усім, навіть хлопцям. Останні кажуть, спробувати було цікаво, але цю справу потрібно доручати. Жінкам, тільки жінкам. Накриваєш, так. Ми для такого не способні. Цікаво, тільки трохи тяжко. Але жінку відливаєте шуточку, зрозуміло, не до боки, не викидаєте. Витривалість треба мати дуже довгу. Жінка здавна отримала ексклюзивні права на розпис пасхальних яєць. Чоловікам до цієї справи було зась. Тому не дивно, що дівчата, вперше сівши за клопітку роботу, творили справжні шедеври. Коли я виключно писала цю писанку, в мене враження були тільки добрі. Нервувалася трішки, тому що старалася добре все зробити. Ну, вийшло, що вийшло. Обов'язково перед Великоднім стараюся зробити краще. Писанкарок-початківців майстрині із досвідом закликають бути обережними, адже переконані, що напишеш на яйці, те протягом року і збудеться.